Поезія та вихід мелікбар поеті Таль Полонія, талера романтика Адам Міцкевич, Федруціон Тіяй, Мельполак, Альмальті. До Лаури. Ледвем тебе зобачив, южем ще у заплонню, в незнанім оку давній знайомощі підал. Із твіх ягод взаємний рум'янець виквітал, як з рожи, ktorý п'єші за раник от слонів. Ледве ж пьесенка зачева, юже музі уронил. Твой глас вникал до серця і за душі хвітал. Здало, що його ангел по іменню вітал. І в зегар небес хвиле збавлення задзвонил. О, Люба, нех твої очі призначені бою, ешь не челмем спojrzeniem, ешь не глосом зруше. Nie dbam, że losy ludzie przeciwko nam stoją, że uciekać i kochać bez nadziei muszę. Niech ślub rzymski innego darzy ręką Twoją. Tylko wyznaj, że Bóg mi poślubił Twą duszę. Li Laura, Schönreitek, dlong hasejt elfjan mata badżewa fija. Обдейтен фітте, що коношенце ферм антика фільхарс, лі атмарайту абель, ватлі вардіть та вичек, бдел й хмару, Бельграція шольшинія, хальф юра літен фетах, фідія та зермія. Умаліс майтек тканта, долонг хаптете джель бендема, аж лехмек да хальф альпі, умеслі рухи селва, Доннуше анджелу сеях бесима листас рухен стем. Ватлит альфид васия даэт футларлоч та сема. О, Азиза, ты б заштест арбайнейк, як лехний англек, под хосель джипта, метен харес лейк. Ма importa ni шей, илли дестину nis контрина, лианди нахрап, унип анхоб бокин блаиз. Халимали хурфизвичфу динелар тенаат, эммали Алла, де джазе очрухек матияй, амень тебе.